які народні українські пісні студенти Української академії лідерства вчили полтавців розписувати писанки за стародавньою технологією. У нас є писачок. Ми беремо трошки свічки, відламуємо або відрізаємо ножем, кладемо всередину, потім гріємо на вогні, воно плавиться і потім вже ми цим можемо малювати на яйці. Потім, коли ми будемо змінювати колір самого яйця, колір, який ми писали, ми будемо змінюватися. У рамках фестивалю «Полтавська писаночка» майстер-класи з автентичного писанкарства проходять у різних куточках Полтави. Організатори ж – добрі знавці історії та символіки крашанок. За їх словами, з давніх-давен писанки були оберегами. Кожна з них мала певний сенс та призначення. Кожен регіон України має свій якийсь візерунок, і вони дуже відрізняються. От якщо говорити про Гуцульську, то там такі дрібні візерунки, там такі переважають чорні і оранжеві, і червоні мотиви. А якщо говорити про Полтавську, то тут більш такі великі пишні квіти, якісь такі візерунки. Колись в українських хатах господарі брали цю хату і навіть відлякували її цією писанкою, клали щось всередину, і вона так дзеленкотіла, і вона відлякувала злих духів. Також, за словами студентів Української академії лідерства, традиція писати писанки існує більше 8 тисяч років. Як і з будь-якими іншими символічними святковими атрибутами, з ними пов'язана величезна кількість вірувань і легенд. Зло сидить закуте ланцюгами. І кожен Великдень, коли ми малюємо писанку, ми знову цьому злу не даємо виходити. А якщо ми перестаємо на Великдень малювати писанку, то воно може вилізти зі своїх кайданів і вилізти назовні. Малечу ж, яка розмальовувала писанки, поки що не цікавить символіка та історія про те, як наші предки готувалися до Великодня. Для них це гарна нагода розважитись та помалювати. Я буду діяти рибки і болотоськи. Зрозуміла, які кольори обереш? Я, мабуть, беру такі сіня-чорний. Скажи, будь ласка, тобі подобається? Ага. Ти любиш малювати? Да. Також на фестивалі «Полтавська писаночка» всі бажаючі мали змогу разом розмалювати загальну велику крашанку. Триватиме він до 24 квітня. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».